Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую найсмачніші пиріжки з лівером. Дивіться, які вони всередині, тісто неймовірно пухке, а начинка дуже-дуже смачна. Цей рецепт є сімейним, так мене навчила мама, а її – моя бабуся. А тепер я поділюся цим рецептом з вами. Розпочну я з приготування начинки, вона займає більше часу, тому для цього я замочу стільки, скільки у вас є часу, але мінімум хоч на 2 години. Субпродукти в мене свинячі. До речі, друзі, в мене в родині цю начинку ми називали з потрошками. От пиріжки з потрошками, вареники з потрошками. Але я розумію, що в різних регіонах вона зветься по-різному. Тому, будь ласка, якщо вам не важко, напишіть, як вона зветься у вас. Після вимочування печінку я ріжу на шматочки, кладу ці кусочки до миски та насипаю 2 чайні ложки розпушувача. Тоді печінка не буде мати різкого запаху та буде більш ніжна, але цей етап можна пропустити. Робіть на свій смак. Легені теж ріжу на шматочки, звільняючи від трахеї та ось тих розгалуджень, що йдуть вздовж легень. Ставлю все відварюватись в різних каструлях. Легені відварюю 1,5 години, а печінку поки перестане виділятися кров. Пінку, яка утворюється, я буду знімати, а легені трохи притоплювати, тому що вони весь час будуть на поверхні. Тепер займусь приготуванням тіста. Для цього в миску наливаю тепле молоко, додаю цукор, сіль та дріжджі, швидко розчинні. Перемішую та додаю 1 яйце. Знову перемішую та просіюю борошно. Борошно я додаю частинами, не все одразу, тому що може знадобитись трохи більше або трохи менше, в залежності якої якості у вас борошно. Замішуючи ложкою, не руками, ми повинні отримати ось таке липке тісто, ось такої консистенції. Тепер я додаю розтоплене вершкове масло і якмога гарніше потрібно його вмішати. Накриваю кришечкою та відставляю в тепле місце десь на годину, щоб тісто збільшилось в об'ємі в 2 рази. Коли субпродукти відварилися, я їх змішую, ріжу на невеликі шматочки та перемелюю на м'ясорубці. Через годину тісто чудово підійшло, збільшилось в об'ємі, я змащую руки маслом, олією просто та обминаю його. Потім знову накриваю кришечкою і даю ще трохи постояти. Повертаюсь до начинки та додаю заздалегідь відварений рис. Тепер дрібненько поріжу 2 цибулинки. На розігріту сковорідку додам олію, цибулю та буду смажити до прозорості. І коли цибулька вже готова, прозора, м'яка, я відправлю її до начинки. Тепер додаю сіль, суміш перців і на цьому етапі обов'язково треба скуштувати. Тепер додам трохи води і все, начинка готова. Для роботи з тістом руки і стіл необхідно змастити олією. Тісто викладаю на стіл
і відділяю від нього шматочки десь приблизно по 50-60 грамів. У мене виходить 15 штук. Далі беру один з шматочків, розліплюю його просто на столі руками, кладу 1 столову ложку з гіркою начинки і просто зліплюю до середини. Перевертаю швом донизу і все. В товстостійній каструльці розігріваю олію, доки не почнуть бігати бульбашки біля шпажки бамбукової. Далі кладу наш пиріжечок в гарячу олію і ось так черпачком поливаю зверху, доки він не надметься як кулька. Смажу на маленькому вогні хвилинки по 4 з кожної сторони до зарум'янення. Та викладаю на паперовий рушничок. Ось і все, друзі. Дивіться, які пиріжочки готові. Начинка і саме тісто готуються дуже просто та легко. Але який же дивовижний результат і незабутній смак ми отримаємо. Смачного, друзі!